Верховна Рада ухвалила правки до закону про національні меншини України щодо деяких питань реалізації прав і свобод. За відповідний законопроєкт проголосували 318 народних депутатів. Цей документ регулює права національних меншин. Зокрема, визначається, хто такі національні меншини, дозволяється використання мов нацменшин у рекламі під час різних заходів, у медіа, під час надання допомоги тощо. Школярам-представникам нацменшин видаватимуть безплатні підручники. Розроблятиметься методологія використання мов нацменшин у певних регіонах. Уточнюється порядок визначення населених пунктів, у яких більшість жителів – представники нацменшини. У документі зазначається, що права та свободи нацменшин можуть бути обмежені відповідно до закону в інтересах національної безпеки для забезпечення територіальної цілісності та громадського порядку, запобігання заворушенням чи злочинам, охорони здоров'я населення, захисту прав і свобод інших осіб, якщо таке обмеження є необхідним у демократичному суспільстві. Таким чином, Україна на крок ближче до вступу в ЄС. Верховна Рада прийняла законопроект про національні меншини, який був однією із вимог для вступу в Європейський Союз.